Я по відкриттю. Це дуже класно, що саме в місті Львові відкрилась перша кризова кімната для дитини. Ми стикалися з проблемою з роботою з дітьми, до яких вчинено домашнє насильство, сексуальне насильство, злочини різні, з тим, що люди замикаються, діти, перепрошую, замикаються і дуже мало дають інформації. В цій кімнаті сама атмосфера, самі стіни, іграшки дають можливість дитину розговорити. І по процесуальному це буде правильно, де все пишеться на камеру, де будуть присутні батьки в першій кімнаті, де вони будуть бачити, що робиться з їхніми дітьми, які проводяться дії психолога, соціального працівника, поліцейського. І це дуже важливо.